те, що нас об'єднує, що ми з вами виховуємо особистість дитини. Саме на першій нашій зустрічі, коли в нас був інтенсив, ми казали, що для того, щоб в нас виходило різнобічно розвивати наших дітей, мати нам інструмент. Так? Ну і перше. До перших інструментів ми з вами відносили, що в незалежності від того, чим ми займаємося, що у нас повинно бути календарне планування та структура уроку. Ну, навіщо це нам? Ну, от, наприклад, приходить до мене дитинка, і я з нею один раз погралася. Чи буде від цього користь? Ну, така короткострокова. Зараз Це погралися. просто розвага якась, згодні? Просто дитинка прийшла, я на неї подивилася, вона на мене подивилася, ми з нею привіталися, пограли, гарно провели час. Але якщо ми кажемо про різнобічний розвиток, про освіту, про виховання, то це повинно бути в системі. І коли ми з вами, як професіонали своєї справи, маємо календарне планування, там, де ми плануємо, да, які теми ми пройдемо з дитинкою, коли ми маємо структуру одного заняття, яка включає в себе, що потрібно нам робити протягом однієї зустрічі з дитинкою, так? То ми забезпечуємо постійний системний розвиток. Скажіть, будь ласка, от з цієї основи у кого щось вийшло, хтось створював чи може своєю системою поділитися? Іра, що у тебе? Як у тебе справи, скажи? Ну як, я та в принципі ж ще так прям не занурювалася, щоб створювати календарне. Ну так, от собі робила намітки, виписала, ну як виписала, подумала, скільки повинно бути тем, щоб на рік цього вистачило. Ну я так підзависла десь на 25-30 темах. Ну так, підглядала у вас на YouTube-каналі, там які. Ось, і в принципі їх можна розширювати, розширювати. Єдине, я не розумію, треба от просто сісти, написати теми і якось їх там сезоново розподілити. Правильно? На рік. Це Звичайно, скільки? так. І, ну от я якось так от хожу, думаю, так, що б ще там пригадала, там, наприклад, частини тіла записала, ну все рівно якось на рік не виходить. Де брати в ці ідеї, скільки повинно бути на рік? Окрім там природи, тваринного світу, рослинного, ну тобто не знаю, що ще додавати, скажімо так. Ну, дивіться, звідки беруться ці теми? Ну, якщо ми працюємо з дітьми до 3 років, то ми кажемо, що дитина народжується і їй потрібно познайомитися з цим світом. І ми її знайомимо так, що, по-перше, є природа, рослинність, тваринний світ, пташки, комахи. Далі, що ми кажемо, є твій дім, є ти сам. Да? Не Ну, тільки дивіться. ззовні, а ще й ти, твоє тіло. От. І це все є тема. Далі, якщо ми кажемо там звірі лісу, ну не можна дати звірі лісу в одну тему. Ну, якщо... О, це от я хотіла сказати. Тобто, наприклад, там ведмідь, да, тема ведмідь, да, то це урок з темою саме однієї тварини. Чи якось їх об'єднувати? Дивіться, я в своїй практиці, я це буду ділитися в подальших наших зустрічах, що до року, от якраз ми беремо ведмідь, да? І у нас ведмідь до нас приходить, і ми його і годуємо, і граємося з ним в різні ігри, і багато-багато ідей, що ми можемо з ним робити. І на рибалку разом ходимо. А от, наприклад, коли вже дітки від 1 року, то там вже малувато буде одного ведмедя, так? То ми на, ну, я ділила, наприклад, за одну зустріч, наприклад, 4 тварини до мене приходила. Бо дітки вже більш старші, ніж ті, які до року, і запам'ятати вони вже можуть набагато більше. Далі, якщо ми кажемо про рік -2 діток і 2-3, то ми розуміємо, що рік -2 – це той період, коли мова тільки запускається,
І в них більше пасивний словарний запас, то 2-3 теми можуть бути такими самими, але тепер, щоб діти вже активно говорили. 2+, то це вже був для мене такий період, коли з ними можна сісти за стіл або на нашу улюблену собачку і поговорити на якусь тему. І вони вже відповідали. Так, ще хочу Спасибі. ось що додати. Якщо займаємося вдома з дитинкою, так само треба мати планування. Якщо ми хочемо, щоб був розвиток, щоб була, нам потрібно створити систему. Ну, не будемо ми вже там через 3 місяці пам'ятати, що ми давали там 3 місяці по тому, так? Потрібно, тому обов'язково записуєте. Звідки можуть ще бути теми? От чим відрізняється, наприклад, наша система? От зробили планування, так? І починаємо займатися з дітьми, щоб воно було вже в житті. Потім раз приходить якась ідея. А було б чудово дати ще ось таку тему. То що ми можемо робити? Брати і додавати цю тему до Додавати. нашого планування. А от про те, що вдома робити якийсь план, я якось не додумалася. Я та зі своїми дітьми займаюся, але це так. От ідея у мене раз, там десь побачила, зробила. Але там, як ви вчите, що вона виховує, там, що я розвиваю, таких у мене думок немає. Просто зробила і зробила. Просто Так. можна скласти один урок, щоб ви там не робили, це буде, наприклад, розвиток тільки дрібної моторики, да? Або тільки крупної моторики. Ти там можеш робити 5 завдань з дитиною, але вони розвивають лише з одного боку. А якщо ми кажемо про різносторонні, то нам потрібно вже брати структуру заняття. Навіщо? Щоб ми подивилися, ага, а яку я гру візьму, наприклад, я бачу, Марішечка, зараз договорю і дам тобі слово. А яку гру ми візьмемо на розвиток, наприклад, дрібної моторики? А як ми будемо розвивати крупну моторику? А як ми будемо розвивати пам'ять дитини? Так? А як ми будемо, наприклад, що там може ще? А що, ну, багато чого, Повагу. да. Як я казала, те, що ви вмієте, те, в чому ви є спеціаліст, оце і пишіть в свою структуру. Да? А якщо чогось немає, наприклад, я собі кажу, а з розвитку балансу я, наприклад, нічого не знаю, то для мене це що? Такий прапорець? Щоб я трішечки більше дізналася з цієї теми, да? Походила, повчилася, задала запитання якесь. Так, Марішка, хотіла щось додати? Додавай, будь ласка. Доброго вечора ще раз. Ви мене побачите за мій голос, трішечки я тут терплю. Але я хотіла би сказати і зауважити такий момент, що коли ми будуємо взагалі схему праці з дитиною будь-якого віку, по-перше, ми повинні розуміти, що спочатку ми повинні диференціювати дитину як окрему особистість, і ми повинні всі свої моменти стосовно заняття будувати саме на це. Щоб дитина себе ініціювала і відокремлювала від навколишнього світу, розуміла, що вона особистість, що в неї є, тобто будова її тіла. Тобто ми таким чином будуємо всі моменти. Потім ми строїмо, будуємо свої заняття, даючи дитині зрозуміти навколишнє середовище. Потім наступна сходинка – це відокремлення і відчуття себе у просторі, це відстань, те, що я от розказувала на лекції про зір, що дитина повинна розуміти простір, його глибину, його кольоровість, різноманітність, різнобарвість. Далі дитина починає, наступна сходинка – це ми потім будемо теж на наших лекціях, цей момент Побештейну, як розвивається особистість, як формується взагалі рух тіла, і потім дитина виходить на найвищий рівень дозрівання нервової системи, це тоді, коли вона вже може, спочатку вона починає взаємодіяти з предметами в цьому світі, що її навколо неї
а вже потім виходити на діалог. І якщо ми будемо ці сходинки переходити, я як практик можу від себе сказати, що в мене багато клієнтів, діток, які вони вміють рахувати, вони знають кольори, вони дуже розвинені, тобто з ними цікаво взагалі з ними поспілкуватися, але в них немає головного фундаменту. Для того, щоб максимально сприймати цю інформацію, дитина повинна себе добре розуміти і відчувати у своєму тілі. Тому найголовнішими там моментами є спочатку заземлення дитини, саме ось максимальне зауваження на своє тіло, тому що будь-яка інформація заходить через сенсори, але якщо дитина сидить і їй це важко робити, їй незручно, в неї вибране місце незручно. Вона не, наприклад, якщо це онлайн, це те, що я обговорювала теж на своїй лекції. Якщо, наприклад, дитину посадили на незручний стілець, їй некомфортно, чи він високий, чи він навпаки низький, їй незручно, чи навпаки дуже такий доречний момент, особливо коли ці заняття йдуть у форматі онлайн, коли матуся ставить ноутбук чи любий будь-який пристрій проти і дитину осліпляє, тобто світить їй у екран, і вона не може зосередитися і зрозуміти інформацію. Тобто оці маленькі-маленькі кроки, але вони настільки фундаментальні для того, щоб дитина саме удосконалювала свої знання, як пірамідку, так, нанизувала. Тобто ми починаємо з фундаменту, з того, щоб дитина зрозуміла, що не звичайно, там є момент, коли в 3 рочки у дитини йде момент сепарації вже. Я сам, я хочу, і ми тут заохочуємо. Але поступово ми, як педагоги, які знаємо, що цей момент настане, тобто спочатку ж мама з 1 рочку думає, да що ж таке, скільки ж це буде, я вже не хочу ні памперси міняти, нічого робити, хай він буде сам, так, це робить. А потім вона настільки звикає за ним робити, за нього роботу, що коли якраз йде цей момент, я сам, а мама психологічно звикла, що вона щось робить навколо дитини, і вона не може її відпустити. І чому ми повинні, коли ми будуємо свої всі моменти, ми теж і таким чином ми і маму підготуємо, і дитинку, к тому, що ти ж вже особистість, ось ти вже особистість, ти все робиш сам, ти поступово до цього йде. Тобто я хочу зауважити саме найголовніший момент, що ми саме оцей фундамент ми хочемо передати педагогам, щоб саме цього будується формування особистості. Це не значить, що вона повинна знати, чи усі літери вона знає, і всіх пташок та всі гриби, які є у нас там, наприклад, у лісі. А саме з цього моменту, тобто навчити можна всьому. Такий момент, як навик. Навик ніколи не перейде до автоматизму. Але якщо ми будемо поступово саме глобально йти, фундаментально, то тоді таким чином все, що дитина буде пізнавати, вона все одно це буде запам'ятовувати і вносити в практику. Але я хочу зазначити, що дитина до 3 років не запам'ятає ну, тобто запам'ятала на самому. Ні, до 3 років повторення мать учення, ця фраза завжди йде. І можемо і теми повторювати, і можемо, тобто розширювати, теж можемо нанизувати цю інформацію, можемо. Але глобально, в першу чергу, ми не повинні розказати, що взагалі тут навколо нас. Ми повинні поглибитися на те, як дитина взагалі сприймає себе у цьому просторі, а потім навколо себе, що вона, як вона це все відчуває, і потім як вона взаємодіє спочатку з нежливими предметами, а потім виходить у діалог. Тобто оці базові сходинки не можна ні в якому разі перестрибувати. Ну, навіть в моїй практиці, наприклад, якщо я буду вчити дитину ловити м'яч, то я буду казати, ну що ж ти не ловиш, тобі ж вже 4, там, 4 річки, ну що ж ти не можеш його зловити. Але я розумію, що якщо дитина не розуміє глибини простору, якщо вона не розуміє, де її руки, і що їм треба їх зводити, де її серединна лінія, вона не розуміє, то навіть якщо вона буде хотіти зловити м'яч, вона його не зловить. І таким чином ми підходимо до чого? Що до будь-якого сприймання інформації дитина повинна бути готовою. Ми не можемо дати одразу високу якусь планку, тому що завжди, коли ми будуємо заняття, ми даємо від легкого до складного, тому що на першому етапі ми повинні дитині підняти її самооцінку, показати, що яка ти молодець, ти це знаєш, ти це вмієш, ти можеш, наприклад, зловити м'яч, коли він знаходиться біля неї, так?
І спочатку ми похвалили, заохотили дитинку, на позитиві все зробили. І далі ми робимо стрибочок. І найголовніше, що ми ці стрибки фіксуємо для себе, перш за все, для себе як для спеціаліста. І коли мама спросить, ну що, ну ми погралися, а ось ми захворіли, а ось ми поїхали. А ви кажете, дивіться, от зараз, наприклад, зір ми розширили. Ну, я на прикладі зору. Я кажу, от бачите, у нас є динаміка. Так, ми дитина фіксувала на предметі, фіксувалася 40 сантиметрів, а ось ми за три заняття вона фіксується вже на пів метра там чи на метр. А потім у вас пішов момент того, що ви захворіли, ви не поставили в пріоритет заняття з нами, так? І момент який? Знову дитина спотикається, знову дитинка неуважна. Тобто мама, воно ж потім дійде. Але я коли продіагностую, я зрозумію, що ага, той момент був. Ви не ходили на заняття і пішов відкат. Він буває у всіх моментах, іде відкат. Просто Навіть нам. якщо дитина буде постійно ходити на заняття, повинні бути готові до того, що десь там в якийсь момент почнеться відкат. Так? Чому? Ну, там, все ж залежить від різних факторів. А можливо, просто дитинка втомилася. І це для мами сигнал, що просто потрібно зробити якісь канікули, бо не витримує її система вже навчатися. Так? І треба просто перепочити. І потім продовжити заново. Тобто такий момент теж треба думати. Зазначити два моменти, коли дитина може бути неуважна, це такі глобальні моменти, коли ми можемо щось зауважити, що по дитинці, що щось з нею не так, і стосовно цього ми можемо для себе зауважити, ага, ми підняли дуже велику планку. Тобто, коли дитина може бути неуважна, не цікава, ну, тобто їй не цікаве заняття, коли, по-перше, перший момент, коли інформація для неї вже знайома. Тоді вона розсіює свою увагу. І другий момент, коли інформація для неї дуже-дуже важка, і вона не може її сприйняти. Тобто ці два моменти дуже такі доречні. І залежно від того, що ми даємо, ми аналізуємо, наскільки дитина готова, і вона може бути чи не готова інформація для неї, чи дуже-дуже нова і складна, чи навпаки, вона це все знає. І ми повинні, як жонглери, да, підбирати, що саме дати якій дитині. Тому що дитина в 2 роки, одна дитина в 2 роки – це одна особистість, а в 2 роки може бути інша дитинка, зовсім не така. Тобто оці моменти ми повинні, чому унікальність саме нашого навчання, що ми даємо унікальні знання, щоб ми як діагности, так, і діагности для себе, і розуміємо саму систему. Найголовніше, ми це завжди показуємо батькам. Тому що якщо батьки не бачать системи, я як мама 2 діток можу сказати, що якщо нема системи, якщо батьки не розуміють важливості занять з дитиною різностороннього розвитку, вони будуть до цього і відноситися, як погралися, але наша мета – що ми граємося, тому що це такий підхід роботи з дитиною, але ми граємося, знаючи багато-багато цінного, чим ці знання, не володіють цими знаннями багато педагогів, які хочуть працювати з дітьми. Дякую. Да, ну от стосовно того, що ти казала, кому що давати, я хочу сказати, що є велика різниця між дитинкою рік і 9, і 2, і 1, і це різні вікові групи повинні бути. Да? Ну, от, наприклад, як у нас це дітки були на різних програмних етапах, можна сказати. Так? І про це кому який. Які вправи давати, з чого починати, що актуально для кожного віку, ми будемо з вами детальніше розмовляти далі. І от наступні, наприклад, 3 лекції, да, от ми присвятимо там дитині першого року життя. І хоча педагоги можуть сказати, навіщо мені йти і вивчати, як там розвивається дитинка в перший рік життя? Мені це зовсім не потрібно. Ні. Бо там мені не потрібно, бо я працюю, наприклад, там з дітьми від 2 років. Ну, добре, але ми ж повинні розуміти, що коли до нас прийде дитинка 2 роки, і були перед цим 2 роки життя, і були процеси, які повинні були відбуватися, інтегруватися, так? Чи своєчасне є
Розвиток у дитини, яка приходить до нас у 2 рочки, чи щось пропущено, так? І треба наздоганяти це. Отже, якщо навіть спеціалісти працюють там з дітьми від 2,5 років, їм обов'язково потрібно знати, що відбувається до цього моменту. Працювати потрібно. І кожен обирає той вік, який йому хочеться, так? А от знати систему розв'язку, що за чим іде і що в який вік, да, потрібно запускати, це дуже потрібно. Бо я хочу сказати, що ми кажемо, діти 2 роки, робимо це. Ні. Це вже стара система, вона зараз не працює. Бо в мене будуть 5 дітей віком 2 роки, і в них у всіх будуть різні розвитки, так? Тому особливо всі педагоги раннього розвитку, коли вони працюють з дітьми, вони повинні на кожного свого учня дивитися як на особистість. Чому? Бо педагог повинен розуміти, а чи не є якихось там моментів, які тормозять розвиток дитини, чи своєчасне, да? Чи є, наприклад, коли дитина, як нам кажеться, випереджує розвиток, але випереджує. Наприклад, дитина гарно говорить. В мене були такі випадки, так, коли приходить дитина, 2 роки, в неї така мова, але починаємо там дивитися інші моменти, і батьки самі бачать, що а ні, так, нам потрібно бути на цьому віці, бо я дивлюся, моя дитинка цього не вміє і цього не вміє. І дуже круто, да, коли батьки це самі бачать, але коли вони можуть побачити? Коли педагог їм каже, ну подивіться, тут такий момент, а тут такий момент. Тому ми далі з вами будемо розбирати кожен вік більш детально для того, щоб зрозуміти, да, що всьому свій час. І коли ми кажемо про ранній розвиток у дітей до 3 років, да, навіть я хочу сказати, що ніяких цифр, ніяких букв до 3 років бути не повинно. Коли давати? 3 роки це ми ще не вивчаємо цього. Ірочка. Оль, а от скажіть, от одна група, ви кажете, різні там за розвитком діти. А Да. як їм давати завдання, що хтось це вміє, хтось не вміє? Ти ж не будеш індивідуально кожному своє давати? От мені оце А, якось незрозуміло. дивись, завдання дається одне. Але ми ж кожній дитині свою іграшку даємо, так? І кожна дитинка робить це завдання в своєму ритмі. Ну, наприклад, я даю завдання, робимо таке. І діти з мамами починають трубити, да, входять в процес. А далі я дивлюся. І я бачу, хто що робить, і можу підійти якось точечно дати якийсь коментар. Ну, от ти минулого разу розказувала про банан, да? Який з'їсти. От так само, я ж не до всіх підійшла і дала такий зворотній зв'язок, вірно? Тобто я бачу, що, наприклад, у дитини не виходить, а мама там, давай, будемо робити. Я кажу, а спробуйте ось так. Так? І, наприклад, хтось робить по одному, як я попросила, а хтось освоює той етап, який він не освоїв, але він передує тому етапу, який я попросила зробити. Так. А якщо хтось швидко впорався, зробив вже і сидить, сумує, яке додаткове завдання давати, чи таке не Ну, слухайте, ну, це ж такий сумувати процес. навряд чи. Скорше за все, цій дитині просто тоді ускладнити. Тобто, коли дитина завершила, так, а інші завершають, дайте їй, а допоможи перенеси там, віддай тому, допоможи зібрати, тобто підключити її, переключити. Дитина не буде сидіти просто так. А може, в цей час треба просто, щоб мама обняла в цей час і просто один на один поспілкувалася з дитиною і сказала. Тим, да, там, ну, ті слова, які потрібні наразі дитині. Тобто педагог це має вже уловити, але це згодом приходить, коли або ми перемикаємо на якусь суспільну діяльність разом з кимось, але якщо ми розуміємо, що та людина буде не проти, або ми розуміємо, що їм треба, може навпаки, сказати: о, супер, ви зробили це якраз.
півхвилини вашого особистого часу, який ви можете провести ось разом. Ну, тобто підібрати саме те, що потрібно цій дитині. Не на кожному році їй потрібно буде з мамою обніматися або комусь допомагати. Тобто треба дивитися ще й на психологічний стан. Ще може Дякую. Бути так, що одна дитина в якусь одну ігру один раз пограла, а друга там вже два рази пограла в одну гру, так? Або якщо, наприклад, гра дається для всіх, так? Ну, щось для спільне, то одна дитина може там два рази піти посортувати вже, а одна дитинка там сяде, подивиться, так, розбереться. Тобто всі діти різні. Одні більш швидкі, другі повільніші. І це також є просто процес. Треба дати повільним бути повільними, але цілеспрямованими все ж таки, так? Бо буває так, що дитина не доводить справи. І я кажу, ну ви же бачите, що дитина не доводить діло до кінця. То що це значить? Що і в дорослому житті, якщо ми не візьмемо її за ручку і не проведемо, і не покажемо цей шлях, що треба справу завершувати, доводити до якоїсь точки, так? То вона і в житті так буде братися і кидати, бо вже і Марина проговорила, коли давала так, що ми не тільки, от що ми кажемо, різносторонньо розвиваємо. Це ми не тільки граємо в іграшки, а ми їх розвиваємо фізично, психологічно, розумово, так? Маріша, ти теж щось хотіла додати, так? Я бачу, піднімала руку. Я хотіла зазначити, що, ну, як я по моїй практиці теж можу сказати, що саме групові завдання і групові заняття з дітками, коли це більше, ніж одна дитинка, це взагалі це вищий пілотаж для педагога. І на початковому етапі, щоб трішечки не зійти з розуму від того, яка тут інформація, і найголовніше, щоб не було вигорання, краще великі групи на початковому етапі не брати. Я знаю по собі, коли в мене було по 8 дітей на заняття, і коли ти як комп'ютер працюєш, що тобі треба, розумієш, що тому треба дати, тому, ну я як спеціаліст, який займається з тілом через справи, то я розуміла, що для мене це істощало. Тобто я розуміла, що для мене це, ну тобто мій мозок працює за одну годину, це 8 годин, тому що це 8 дітей. І я зрозуміла, що це не на початковому етапі так не треба робити. Треба диференціювати не лише за віком, там за можливостями дитини. Але потім ми теж будемо на наших заняттях, ми теж будемо про це говорити, що впливає на швидкість реакції дитини. Якщо дитина робить це швидко, дуже, то це каже про те, що вона чи вона не зосереджується на самій справі, чи ми можемо її ускладнити в чому. Наприклад, діти носять там, візьмемо ложку, яйце, да? Дітки носять яйце там і у всіх окремо кількість там яєць. То якщо ми розуміємо, що якась дитина на самому початку робить це швидко, і ви бачите, що вона бігає швидше за всіх, а зробіть їй маленький мостик, покладіть їй дощечку, сідайте їй можливість, щоб вона через якийсь тунель. Тобто і от тут одразу, коли це на індивідуальних заняттях, ви це відпрацюєте, і ми ж теж будемо на інших заняттях, ми теж будемо від простого до складного йти. Які ми вправи можемо давати, яка вправа для чого. І якщо дитинка вже ви бачите, що вона вже дуже добре розвинена, ви будете підключати. Тобто ми можемо додати камінчики, що вона буде перестрибувати, чи мостик, чи з яким переходити, чи навіть дуже ковдру ми скрутили і вже буде брьовнишко. І вона йде вже так, а якщо бачите, що вона значить, починає філонити, ви ні, ну давай повертайся, а ви, мамочка, слідкуйте, щоб вже ж тут все було добренько. І Маріночка, Маріночка, зачекай, будь ласка. Скажіть, будь ласка, у всіх звук поганий, погано чути Марину? Чи добре, чи це тільки у мене? Ну, невеличкий такий фон якийсь. Репить, але Маріша, щось у тебе репить. У мене можливо, чи інтернет поганий, чи це саме мій голос зараз. Ні, це не голос, це щось зі зв'язком. Ти трішечки як підвисаєш. То, якщо можна покращити з твого технічного моменту, то ні, не можна, да? Ти в такому місці. Ну, добре, просто таке похрипування йде. Так. Щодо групового, дуже гарне зараз питання таке в нас виникло. Значить, якщо ранній розв'язок, один педагог, максимум 4 дитини.
Це про те, що ми кажемо, так, що навіть коли є група, нам потрібно індивідуальний підхід мати до кожної дитинки. І я вже казала, так як у нас на одному році працювало два спеціаліста, так, педагог і помічник, то у нас були групи до 8 діток. І це важливо. Тобто, якщо ми хочемо бути корисними кожному нашому клієнту, який до нас приходить, який до нас звертається, то є таке розуміння, да, до кого дотягнеться моє серце. Так от, моє серце може дотягнутися до 7-8 учнів. Так, тому саме групи повинні складатися з такої кількості людей. Але коли ми кажемо про маленьких дітей, там, де потрібно постійно змінювати діяльність, то звичайно, що одна людина і 8 діток – це забагато. Тому обов'язково потрібен буде помічник, який допомагає вести там процеси. Так? А якщо 4 дитинки, то це одна людина може впоратися з цим. Ну, якщо тут ми зрозуміли, да, з розвитком, з підходами, далі у нас була з вами друга тема. Ми сказали, що не потрібно сперечатися на тему, який буде формат занять, бо він може бути якісний як і живий, так і в онлайні. І ми розуміємо, що ми зараз живемо в такий час, коли онлайн-формат також вибирають батьки для своїх дітей. Чому? Бо всі в різних умовах. І друга лекція була для того, щоб ми з вами не зупиняли освіту наших учнів і змогли якісно продовжувати надавати наші послуги, незалежності від того, що відбувається. І запропонували такий формат і показали, як можна із ним продовжувати навчання. Що ви можете з цієї теми сказати, з цього приводу? Так. Для мене особисто це якийсь страх. Я досі ще не попрактикувалася в цьому, хоча всі записи ж є, те, що Тетяна розказувала. Просто треба сісти і, от як ви казали, нажимати, да, і просто робити. А ще Здобувати якщо нові я тут... знання. Да. От я не знаю, у мене цей онлайн, як якась кістка в горлі, от не знаю. Ще от не було такого поштовху, щоб я взяла, от організувала сама конференцію і от потренувалася. Оце у мій поки що пробіл. Ну, я Що розумію, я що хочу треба просто взяти сказати? і зробити. Мені зрозуміло, чому це є такий пробіл, да? Бо ми ну, так звикли. Це щось нове, так? Це взагалі нове. І все нове, мозок же наш лентяй, він не полюбляє щось нове, да? Треба надзусилля. Чому ми все ж таки говорили про те, що нам дуже хотілося, так, що всі знання, всі теми люди опрацьовували і застосовували. Тому ми вирішили, що ми будемо обмежувати у часі. Бо ми розуміємо, якщо там одна-дві теми висить, то це добре, людина може там і через рік подивитися. А якщо їх буде 10, і вона не опрацює своєчасно, то, звичайно, потім вона взагалі не опрацює це, так? Тому треба, дівчата, взяти, от я прошу вас там завтра, післязавтра відкрити, будь ласка, другу лекцію і зрозуміти, що це просто, як сказати, ще один вид, через який ми можемо навчати наших учнів. Коли? Ну, коли закриваються всі заклади, Має да? Ми значення пам'ятаємо для пандемію. деталізації, Далі. для того, щоб дитинка Так, дівчата, сфокусувалася. я підвис. Ну, ось. І ще мені сподобались ваші поради, як от розташовувати предмети, щоб дитина їх бачила. Да? От, наприклад, ліжечко ми ставимо не біля стіни, запам'яталося, от щоб було куди подивитися. Те, що ми гуляємо, не щоб спати на вулиці, а щоб розглядати. Тобто такі от моменти, в які, ну, не зверталися уваги, а от ви їх підсвітили, і дійсно так Дякую, воно і мені є, дуже чому ми приємно, про що. це не задумуємося. Дякую, Так, так, це дівчата, ви дуже. вже перейшли на зір, я правильно розумію? Ну, В мене трошки, були да, Марин. збої в програмі.
Нашу молодці, працю, що які знання ти вже допрацювали. отримала. Ми Єдине, просто що знаєш, приїхали, Віра, що повчилися у одного Дніпропетровського клубу, подивилися, як вони працюють, який у них досвід, да, чим вони поділилися. Приїхали до рідного Харкова і почали створювати, по-перше, для своїх дітей, так? Щоб наші діти змогли і кудись піти і розвиватися різносторонньо, і щоб діти Харкова могли приєднуватися. І так воно і сталося, що спочатку ніхто не знав про мрію, а потім ми працювали постійно, у нас були повні стіни діток. Бо і всі вже знали, і ніяка реклама не працювала краще, ніж сарафанне радіо, так? Коли мами із вуст в уста передавали, що а ми там ходимо на заняття до Олі або до Марини, або до Світланки, так? І рекомендували. І так і є, що для кожного педагога є свої учні. І коли ти відкладаєш оцей момент, що та я розпочну. Та так і можна відкладати багато, просто треба брати і робити, розказати, от я така Іринка, я ось це роблю, так я займаюся, запрошую до себе учнів. Ну, тільки постійно робити, бо як ми сьогодні казали, да, от, що якщо хтось прийшов і щось один раз зробив, ну нічого не буде. Потрібна бути система. Тоді буде якийсь результат. Я хотіла зауважити такий момент, що в нас от, за десятиріччя ми можемо побачити динаміку. За оці 10 років зайшло на наш інтернет-портал, так і взагалі в життя зайшло багато-багато методик. Це і у фізичному плані багато методики, в когнітивному плані багато методик. Одна з них це динамічна гімнастика, про яку всі знають, так? І найголовніше, що зараз така епоха, такий час, коли ми можемо задати новий напрямок розвитку дитини. І це дуже класно, тому що коли ми розуміємо цю унікальність, коли ми не лише нахваталися, там по верхах пройшли, так? Там ці вершки зняли, там вершки, а не знаємо базу. Це якось, наприклад, в інтернеті, так, в Ютубі викладають справи, так? І всі знають, ой, ось справа, я хватаю, те роблю. А коли сказати, а ви не знаєте систему, ви не знаєте бази. Ось, наприклад, там у дитини той же вальгус, да, в 4, в 6, в 10 років вальгус. А коли відмотуємо назад клубочок, ми розуміємо, що дитина не повзала, дитина не була була на штучному вигодовуванні, а не на натуральному вигодовуванні. Тобто ці моменти закладають фундамент. І коли ви це розумієте, що ось база, що не треба за дитину щось багато робити, що не треба показувати дуже багато різноманіття, інвентарю різного, так, показувати дуже-дуже багато іграшок. Ні, покажіть якісно 2-3, але на правильному фоні, на правильній відстані, з правильною інтонацією, з правильно підібраними словами, з правильною обстановкою самою, де дитина знаходиться, і це буде в рази краще, ніж ми будемо, як циркачі, показувати багато всього цікавого, щоб всім було цікаво приходити, але немає фундаменту. Оце найголовніше, тому що багато методик вже відсіюються. Вони не трішечки ось вони не зайшли, тому що немає динаміку успіху цієї методики. А саме ми хочемо закласти оцей фундамент і показати, що ні, це усвідомлений підхід з боку батьків, усвідомлений підхід з повагою до дитини повинен бути. Не треба ламати дитину, не треба йти проти її емоцій. Треба розібратися, поважати дитину. І йти, як я кажу, краще хай дитина зробить одну дію. Ну, зробить вона її сама, тому що в неї поетапно вона готова на рівні головного та спинного мозку, ніж ми будемо 50 разів будемо розгинати її ручку, так? Ось, ну, наприклад, коли ми показуємо, хочемо ручка зажата, так? Ми показуємо їй якийсь предмет, і я 50 разів буду розгинати її ручку, щоб вона взяла свою ручку, так, щоб підняти цей гіпертонус. І це буде нічого не значити для її нервової системи, ніж я покажу їй таку класну іграшку на такій відстані, з таким кольоровим навантаженням, що вона захоче її взяти через мозок, усвідомлена. І оця повага, перш за все, до свого клієнта, це найголовніше, що зараз заходить на наш ринок.
Вже прийшли ті методики, коли ми феєрверки украшаємо, робимо, літає в нас дитина, але нічого немає бази. Багато дітей, от подивіться зараз, коли дивимося, що багато неуважних, розбовтаних дітей, проблеми з постурою, з ніжками, зі спинками, сутулі, плюс додавалися гаджети. Дивіться, от можна зробити такий тест. Дитина, коли дивиться у телефон, так, воно їй там все маячить, але вона навколо нічого не бачить. Я тестувала на своїх дітях. Коли вони дивляться в телефон, периферічний зір в них взагалі вимикається. А це, по-перше, це безпека. Можна так йти з телефоном, щось дивитися, і не побачити під'їжджаючу машину, автівку. Тобто тут таких моментів багато, і теж база, це найголовніший фундамент. А на першому році життя, десь до 12 до 14 місяців, якраз саме праця із зором це головний аспект, який закладає виконання будь-якої вправи. Чому масажисти працюють пасивно? Тому що вони не знають, як заохотити дитину взяти щось. А ми, як молоді педагоги раннього розвитку, повинні знати це, і це наша унікальність. Так, ну звичайно, на зорі у нас будується урок, так? Там побачив, щось зробив. Так, наступна лекція після зору у нас була свята. Що з того моменту? Так, Іринка, вдихновили тебе на створення свят. Поділись. Ну, по-перше, я ж кажу, що була у вас на святі, і мені сподобалося, бо ми ходили на різні свята, у вас якось було якось По-родинному, по-особливому. так, Ірино? Да, По-родинному. по-родинному. Ця ізюмінка була з музикою живою, це взагалі дуже класно і незвично було. Ось тому. Все це класно, що таке робиться, що запрошуються батьки. Мені сподобалося, що ви кажете, не тільки мама, наприклад, а може прийти вся родина. Да? Ось це об'єднання всієї родини. Це перше, що я таке почула, відчула, що немає таке один стільчик і все, і більше ніхто не може прийти, наприклад. Ось, а з вашої лекції мені сподобалось те, що у святі є оця динаміка, да, наприклад, когось там знайти, ну, тобто цілий сюжет. Я думала, що це набір просто якихось там конкурсів, звичайно, розваг, а тут є ціла ідея. І те, що не обов'язково, щоб все було веселим таким і радісним. Да? От момент, щоб дитина задумалася, засумувала. Ну, тобто, у той момент, що емоція може бути різна на святі, да? Але ж, ну, наприклад, щось загубили, засумували, Ну, але ж не пізніше засумувала, а як то так сказати, замислилася, так? Що не тільки ми такі радіємо, а ми можемо зробити свято інтерактивним, познаваючим, що я був на святі, я дізнався, я виховав якісь цінності у себе, да? Я зрозумів, що краще не одному, а краще всім разом можна там і когось там, да? Що там, ну, яка у нас ідея? І сніг повернути навіть у наше місто. Да? Що разом ми сила, ми коли об'єднуємося. І це ж також приклад. Я недавно бачила в інтернеті, мабуть, у собі на Фейсбуці репостила, що дві дитинки, да, в проході отак взяли, поклеїли скотч і показують, що одна стає і так ридає, а друга. Взяла, перелізла, зламала там, що каже, і отак і світ ділиться на два типи людей: одні ниють, а другі щось роблять, і в них виходить. Так от, коли б ми через свята також покажемо: ось є проблема, як ми її вирішуємо? Ми можемо плакати, а можемо йти і розказувати. І ще мені сподобалася у підготовці ваша порада, що не один хтось готує свято, а кожна з колективу людина робить те, що вміє. Ось це мені дуже якось зрозуміло. Бо коли ти щось не вмієш, тобі не йде, то ну що можна зліпити? А так, от кожен блоками, да, той
прикрашає, то це мені сподобалось, що такий розподіл є. Ну. Ну, чудово. І ви будете знати, да, що якщо є, ми підходимо, ну, от, наприклад, мені б сказали там, Оля, щось намалюй. Ну, я можу намалювати, так, але це як там більш моє хобі, що я сіла і там намалювала, що мені завгодно. А якщо справа йде про прикраси приміщення, я розуміла, що в нашій команді є дівчатка, які зроблять це набагато професійніше. І нехай вони це зроблять. А я, наприклад, професійніше напишу сценарій, в мене це краще виходить. І ось ця взаємодія команди, це є дорогоцінне. І насправді свята. Це кажуться там, що там те свято. А ні, коли почнеш це все готувати, то без команди ніяк не впоратися. Ну, якщо знов-таки свята бувають різні. Ми у цій лекції показали, які свята були у нас в сімейному клубі «Мрія», так, і як ми організовували цей процес. Так, хочеться ще щось кому додати? Чи, може, ще якісь питання, так взагалі подумайте? Ну, у мене така от поки що як каша в голові, от немає цієї структури, але ж я розумію, що ми тільки почали і далі ж будуть, ми все будемо вчити. От що дати на уроці, да, щоб там всі ці моменти заторкнути. Чи не треба заторкнути все, і увагу, і пам'ять, і мислення, все це на уроці повинно, Ну, це ж як ви неможливо так підходите? одразу все, так? Ми ж, як то кажуть, розпочинаємо від початку, от, наприклад, да, перше, з чого ми вже дали лекцію зір, і ми розуміємо, да, якщо до вас приходить маленька дитина, то розпочинати треба з чого? Із зору. Далі, другий пункт у нас буде моторний розвиток, і ми вже до цього підходимо, я можу зараз анонсувати. Так, те, що нас буде чекати на наступний місяць. І так, 19 жовтня буде у нас лекція створення інтерактивних презентацій для роботи з дітьми. Це те, що так загальна, бо ми повинні розуміти, да, що технології йдуть вперед. Якщо раніше технологій не було, то його в педагогіці і не було, але я хочу сказати, що навіть в 2013 році ми презентації використовували на уроці. Чому? Бо коли є, наприклад, маленька дитина, і ти кажеш, це кіт і чи це слон, і показуєш тільки іграшку, то ти обмежуєш взагалі уявлення дитини про слона, так? Бо можна показати слон як іграшка, слон на малюнку, а можна ще показати на екрані, де ось він такий великий, як він повільно рухається, як він виглядає. Або ми кажемо, да, що у слона є хобот, ми можемо показати, як вживу слон їсть щось, так? І якщо технології йдуть, то ми обов'язково їх повинні застосовувати на наших уроках. І вчитися створювати презентації самостійно – це потрібна навичка для всіх педагогів. Чому? Бо є ваш авторський урок, який ви створюєте, і ви під свій авторський урок повинні підбирати ті інструменти, да, щоб донести тему до дитини. Тому 19 жовтня будемо вчитися створювати презентації. Особливо ця тема потрібна тим, хто працює в онлайні. Далі, 26 жовтня у нас етапи моторного розвитку дитини з народження до самостійного кроку. Чому прописали до самостійного кроку? Маріна дала такий зворотній зв'язок про те, що не всі діти можуть піти в один рік. Да? От якби ми сказали, до року. От перший етап – це коли дитина пішла. А піти дитина може і в 9 місяців, і в рік і два. Такі випадки там теж у мене були. Ну, це діти, з якими я, наприклад, працювала. І моторний розвиток – це є такий фундамент розвитку дитини до року. Отже, це така перша тема. Ну, не перша, а друга, да? У нас так
для тих педагогів, які будуть працювати з дітьми до року. Чому потрібно іншим педагогам знати? Бо знов таки, моторний розвиток – це фундамент розвитку мозку. Якщо є затримки, от педагог потрібен розуміти, да, чи правильно і своєчасно були запущені всі фізичні рухи. Далі, ми поговоримо про організацію та проведення розвиваючих занять. Тут я вам розкажу і про структуру заняття для дітей до року, і про тематику, яку ми використовували, і про ігри, якими ми грали з дітьми до року. І 16 листопада ми з вами зустрінемося для того, щоб ось так, як сьогодні, поговорити, задати один одному питання, просто поспілкуватися і розказати, що ще у кого вийшло.